Господь Ісус, ми приходимо до Тебе, Батько наш Небесний. Дякуємо Тобі за цей день. Славимо Тебе, величаємо, Ісус. Просимо, благослови сьогодні нас, благослови сьогодні Слово Твоє. Благослови прославлення, Господь. Ми просимо Тебе за нашу країну також, щоб Ти покрив, захистив, Боже, наших друзів, захисників, братів, сестер, Боже, наших знайомих, родичів. Дякуємо Тобі за них, Господь. Благослови, просимо, служіння по цілій Україні, де відбуваються, і в Києві, в Одесі, в Черкасах. Провадь, Господи, церкву свою. Ми дякуємо Тобі, Боже. Дякуємо Тобі, що можемо бути тут разом всі, Господь. Дякуємо, що Ти промовляєш до нас Слово Твоє, Господь. Дякуємо Тобі за милість Твою, Господь, щоранку. Дякуємо Тобі, Боже, за те, що ми живі, здорові, Господь, і можемо приходити, Господь, до Тебе. Слава Тобі і хвала за все. Молимося в ім'я Ісуса. Амінь. Як ні.
Господь тебе любить. І поклонятися тобі, Господи. Ти є те місце безпеки, ти є те місце сховку, Господи, від цього світу, який в першу чергу воліє знищити, так чи інакше, Господи. Ми вдячні тобі, що ти на нас дивишся, і що ти є той напрямок, ти є той, на кого треба тримати вектор своїх дій і шукати тебе, Господь. Поклоняємося тобі. Віддаємо свої серця тобі, Господи, віддаємо свої проблеми, Господь, всі ті тягарі, тягості, які в нас є, Господь. Алілуя, Господи, і ми хочемо поклонятися і співати тобі. В безпеці я зі мною.
віддаємо все, що в нас є тобі, Господи. Своє життя, своє серце, свій розум. Буває важко, але ми знаємо, що в тобі це буде в безпеці, Господь. Хочемо ховатися, як це було з Адамом чи з Каїном. Ми хочемо дивитися на тебе і визнавати, ось я такий, як є, Господи. Я готовий спілкуватися з тобою таким, як я є. Ми вдячні тобі, Господь, що ти приймаєш нас такими, як ми є. І що ти є для нас все. Ти є хліб, ти є слово, ти є підбадьорення, ти є та любов, яка нам необхідна. Дякуємо тобі, Господи, слава тобі. Торкайся, Господь, кожного, хто на цьому місці, Господь. Торкайся розуму та серця, щоб кожен, хто тут, він розумів, наскільки важливо мати єдність саме з тобою, що проблеми ти в першу чергу вирішуєш. Ми, Господи, це забуваємо, Господь, торкайся нашого серця і нашого розуму. Слава тобі, люблячий Боже. Амінь. На служінні більша благодать, добре бути в церкві, добре бути здоровим, слава Богу. Але цей час кожен з нас десь проходить через щось, я радий, що сьогодні можу бути з вами теж. І в нас є сьогодні багато відвідувачів, вау, стільки багато, що я навіть не знаю, з кого першого почати, але почнемо тих, хто ближче, певно, сьогодні з нами є Рената і її дочка Шарлота теж. Ми приїхали з Франції, так що бонжур. Теж Джошуа повернувся, слава Богу.
Слава Богу. І хто бачив похорон Міскеті, його мами, це було неймовірно насправді, наскільки от дійсно є благодать на смерті. От написано, що дорога в очах Господніх смерть улюблених його. І в дійсності, коли людина відходить з Богом, є щось неймовірне, да? Коли Господь приймає її, вона має час. І ми, звісно, всі висловлюємо своє співчуття Джошуа і їхній родині, але знаємо, що його мама зараз в кращих умовах, можливо, ніж ми в якійсь мірі. Так що слава Богу. І теж з нами є Аня Гарнага. Вау, вона обіцяла. Аня живе в іншому місці, вона колись ходила давно в нашу церкву. Ще рік тому вона обіцяла, що прийде знов до нас. І нарешті прийшла. Так що теж Алма є і з нами Андрій Вознюк з Польщі, з Польськи. І Валя є з Київської церкви теж. Я сподіваюся, всіх назвав. Можна мені ще 2, мінус 2? Тут трошки. Чи мінус 3? Окей, добре, раді всіх вас бачити. Теж в нас були дні народження, в Геннадія було день народження. Вітаємо його. В Самуїла було день народження, але я його... Джонатана день народження, вау. Мама, вас не просить. Це секрет. Але ми потім її привітаємо. Не засоромлюйте підлітків, їх не треба це робити. Окей. І в нас буде гарна подія. В нас буде хрещення Русі, України знову. І в нас та перехрещення анабаптизму. В нас є десь 6 людей, які хочуть хреститися, і так що це буде гарна подія. І ми хотіли зробити десь в п'ятницю, але так виглядає, що в п'ятницю не вийде, і тому ми зробимо в суботу в гарному місці, це називається Фазенда на Гончарах. Це дійсно, там є гарний басейн, там є ошатний гарний ресторан, де ми зможемо мати і хрещення, і пікнік, і спілкування, і прославління. І всього-навсього за 500 гривень з людини, гарний обід, шашлик, все нам приготують, не треба буде на вогні стояти, мучитися, жарити, відра носити. Я думаю, ми вже дорослі, так вже трохи цей. Але якщо є бажання в когось щось пожарити, то я не проти так само. Але я думаю, в нас просто багато зараз справ і в школі, і в церкві, і кафе. Нема часу на ті всі речі. Але тому нам потрібна людина, яка могла би збирати по 500 гривень. Хто би міг це зробити? Оліс руку, я не знаю, з кого вибрати. Надя. Окей, дякую. Слава Богу. Тому, якщо ви хочете поїхати на хрещення і бути частиною того, що відбувається, здайте Наді гроші до наступного тижня. Бо нам потрібно зарезервувати місця, нам потрібно, щоб люди, ті, які будуть готувати, знали кількість. Якщо я дам наш чат в церкві і приватбанк, і монобанк, кому я виручу? Ну так. Можете навіть не нести чат, приватбанк, монобанк. Ні, хрещення буде 7 вересня. Це якраз буде гарний час. Всі повернуться з відпусток, всі вже пройдуть адаптацію. І ті, хто хочуть хреститися, після служіння підійдіть до мене, ми ще з вами поспілкуємося, ще поговоримо. Так що, тому десь буде так. Окей? Але в нас є трошки часу, це добре, що в нас є цей люфт на 3 тижні, і ми можемо гарно підготуватися. Добре, давайте помолимось за діток сьогодні наших. Скільки в нас діток? Одні сюди, другі туди. Може, хтось хоче помолитися?
Ні, добре. Окей, Господь, ми дякуємо Тобі за наших дітей, дякуємо Тобі за сьогоднішнє служіння для них, просимо Тебе, благослови їх, будь з ними, молимося за тих діток теж, котрі сьогодні ще хворіють, хто відпочиває, хто не зміг сьогодні приїхати, будь з ними, благослови їх, просимо Тебе, нехай благодать Твоя буде зі всіма ними, ми молимося в ім'я Ісуса Христа, амінь, амінь. Хто сьогодні з дітьми? Соня, вау. Окей, добре, давайте відкриємо книгу пророка Даниїла. Це не послання, це книга пророка Даниїла, 9 розділ. І минулі рази ми говорили дуже багато про різні пророцтва, які мав Даниїл, які він бачив, пророцтва, які вже виконались, і пророцтва, котрим ще належить виконатися. І ми багато говорили в останній проповіді про всякі оці злі речі, про Антихриста, про останні дні. І я думаю, ми не будемо про це говорити зараз. Цього і так зрозуміло, все, що відбувається зараз в світі. Я би хотів говорити ці решта пророцтв, які має Даниїл про Ісуса Христа. І вони насправді є неймовірні і феноменальні. Ви побачите, наскільки докладно вони виповнилися у Христі, як вони сталися. Деякі пророцтва ще не виконались, і вони ще стануться в період часу. І от Даниїла, 9 розділ, якщо ми відкриємо там, це відома молитва, прохання Даниїла. Він молився 21 день, і не було в нього жодної відповіді. Бог йому не відповідав. І от це є така цікава річ. Часом ми теж, як люди, можемо молитися за щось в своєму житті, вірити, і нічого не стається, нічого не відбувається. І ми бачимо, що коли прийшов до нього архангел Гавриїл, він сказав: «Даниїле, ще як тільки ти почав молитися, Бог вже послав своє слово, і воно вже було виконане». Але князь Персії, демон Персії, він каже, він опирався мені. І тут ми приходимо до чогось феноменального, насправді, де ми не часто зустрічаємо в Біблії, про те, як ворожі сили, диявол, його ангели можуть стримувати навіть молитву для того, щоб вона була виконана в житті людини. І про це так само сказав Христос. Він сказав, коли ви молитесь, не знемагайте в ваших молитвах. Будьте як та вдова, яка ходила до цього прокурора чи судді несправедливого і постійно стукала в його двері. Бо часом в нашому житті може здаватися так, що ми молимося і нічого не відбувається. Ми просимо в Бога, нічого не стається. І легко є знудитись, легко є знеохотитись. І от Даниїл, він теж десь був в такому стані. І от нарешті, от ми читаємо 20 вірш 9 розділу, і він каже, як я ще говорив і молився, і сповідував гріх свій та народу мого Ізраїля, і клав молитву свою перед лице Господа, Бога мого, за святу гору мого Бога. І я ще говорив на цій молитві, а от муж Гавриїл, що я бачив у видінні, на початку швидко прилетів і доторкнувся до мене за часу вечірньої хлібної жертви. І він напучував мене і говорив зо мною, та й сказав: «Даниїле, я тепер прийшов, щоб умудрити тебе і в розумінні. На початку молитов твоїх вийшло слово, і я прибув об'явити його тобі, бо ти улюблений, і приглянувся до цього слова, і подивися до видіння. 70 років тижні призначено для народу твого та для міста твоєї святині, аж поки переступ буде докінчений, і міра гріха буде повна, аж поки вина буде спокутована, і вічна правда або праведність приведена, аж поки будуть потверджені видіння і пророк, і щоб помазати святеє святих.
Так знай, розумій, від виходу наказу, щоб привести Ізраїля і збудувати Єрусалим, аж до владики Месії 7 тижнів і 62 тижні, і вернеться народ, і відбудований буде Майдан, і вулиця, і то буде за тяжкого часу. І по тих 62 тижнях буде погублений Месія, хоч і не буде на ньому вини, а місто і святиню знищить народ володаря, що прийде, а кінець його у повідді, і аж до кінця буде війна і гостре спустошення. І він зміцнить заповіта для багатьох за один тиждень, а за півтижня припинить жертву та жертву хлібну, і на святиню прийде гидота спустошення, аж поки знищення та рішучий суд кари не вильється на спустошителя. І ми дякуємо тобі, Господь, за це слово пророче, яке ми маємо, слово певне, як про нього говорить апостол Петро, слово, яке не є від людини, але від Бога, слово, яке було випробувано часом і обставинами, здійснилося, здійснюється і буде виконане повністю, як заповів і ти. Сказав, молимось, говори до нас сьогодні, і нехай, Боже, розум від тебе прийде в наше серця, молимося в ім'я Ісуса. Амінь. І це пророцтво досить обширне. Да? Це для того, щоб його витлумачити, нам потрібен окремий семінар. Але ми зосередимося раптом на двох словах, які є в цьому місці. Це 24-й вірш, де Гавриїл каже, що 70 років тижнів, тобто 70 цих седмиць, призначено для твого народу та для твого міста святині, аж поки переступ буде докінчений. Да? А що це означає, що переступ буде докінчений? Що переступ людини буде покінчений в один момент, одномоментно, в один етап. І ми знаємо, хто це зробив. І міра гріха буде повна. Да? Міра гріха буде повна. Коли прийшов Христос в цей світ, коли міра гріха була повна, через це і жертва, яку Христос приніс за гріх цілого світу, була повна. І от ще одна цікава річ, аж поки вина буде спокутувана, і ми знову бачимо суть жертви Христа, що він не тільки став жертвою за гріх, але він так само спокутував вину, да, тому що гріх має вину. Да, навіть якщо людина покаялася в своїх гріхах, вона може мати почуття вини, відчуття вини, яке її може мучити аж до кінця життя. Тому Христос не тільки помер за наші гріхи і простив їх, він так само забирає, це неймовірне, почуття вини, забирає від грішника і дає йому свободу. І людина є вільна, і вона є винна. Чи ви мали колись в своєму житті такі перечуття, коли ви згрішили, але ви покаялися і ви навернулися, але почуття вини вас довго супроводжувало і до сьогоднішнього дня. Хто, не піднімайте ваші руки. Я думаю, не хочемо знати одного по плоті, але це і є в житті людини. Вина супроводжує. Христос помер, і так само він забирає почуття вини. Вина буде спокутувана. І вічна правда, або вічна праведність в оригіналі, буде приведена. І чим є ця вічна правда або вічна праведність? Христос, він є сам вічною правдою. Христос є так само вічна праведність. Тому кожен, хто є в Ісусі Христі, він отримує цю вічну праведність по благодаті через віру. І от наступна річ, аж поки будуть потверджені видіння і пророк, тобто до часу, поки пророцтво буде виконане. І останнє, це є суть сьогоднішньої нашої проповіді, яка є в цьому, щоб помазати святеє святих. І в оригіналі це є кадош кадошим в єврейській мові. Воно означає святий над святими. Аж поки не буде помазаний святий над святими. А про що йде тут мова? Хто це такий святий над святими?
Хто це є святий над святими? Хто може мати цей титул святий над святими, кадош кадошим? А це тільки Ісус. Він є святий над святими, і це ще один термін, який має Господь. Так, він є цар царів, він є пан панів, і він є святий над святими. Саме слово «святий» означає відділений. Відділений, відокремлений, над відокремленими повністю. Святий, праведний, безгрішний, бездоганний, ідеальний, досконалий. Ці всі епітети і терміни підходять тільки до Ісуса Христа. І от тут написано, що він має бути помазаний, щоб помазати святого над святими. І от ми приходимо до однієї такої дуже важливої теми, теми Нового Завіту, де ми самі її зустрічаємо, і часто про неї співаємо, і говоримо, і читаємо в Писанні. І ми знаємо, що Ісус – це є ім'я Спасителя, яке йому дали батьки при народженні. І воно означає «Яхве Спаситель». Але терміни, які ми називали Ісуса в цьому світі, були які? Як його називали? А? Дивний порадник. Це пророц, так, з Ісаї. Як ще? Син людський. І, як ще називали? Як? Месія. А, добре слово. Да? Месія. Що означає слово Месія? Що означає слово Месія? Власне, це слово єврейське, слово «месія» з єврейської мови означає «помазанець». Він це означає «помазанець». Його еквівалент, власне, в нашій мові означає «помазанець», «помазати». В грецькій мові «месія» звучить як? Христос. Так? Тому ми вживаємо ці два терміни «Ісус», Христос, тобто коли ми кажемо Ісус Христос, ми кажемо Ісус помазанець Божий, так? І коли ми кажемо Ісус Месія, ми теж кажемо Ісус помазанець. І пророцтво Даниїла говорить про одну дуже важливу річ, що Христос, Ісус, прийшовши в цей світ, він мав бути помазаним. І він мав прийняти це помазання. Звісно, він був кадош-кадошим. Він був, як в латинській мові, це гарно звучить так само і в грецькій, як святий над святими. Так? Святий хагіос, хагіомай в грецькій. Да? Чи, там, чи і по інших мовах воно звучить відділений над відділеними. Святий над святими. І він ним був. І ми бачимо, що коли Христос, коли Ісус був хрещений в часи Івана Хрестителя, Дух Святий зійшов на нього. І Дух Святий виявив це світо. Він сказав, це син мій улюблений, в якому є моє благовоління, його слухайте. І от помазання має таку широку, довгу історію в Старому Завіті. Помазанцями, а це, до речі, слово помазання ні в якій мірі не стосується сьогодні світської влади. Там ми не можемо сказати, що президент є помазанець Божий, там, чи якийсь поет. Який би він не був талановитий, гарний, мудрий, він теж не може бути помазанцем. Да? Тому що це дуже специфічний термін, який стосується лише тільки одного служіння в храмі, і все, більше ніде. Ми бачимо, що помазували в Старому Завіті три роди людей. Да? Помазували царів. Тому, коли Саул вставав на царство, його помазували, тому що Ізраїль був теократичною державою, сьогодні це неможливо. І коли помазували царя, він називався Божим помазанцем. Помазання відбувалося в такий спосіб, що людину садовили на трон, коли мова йде за царя, на нього виливали оливу, дуже цінну, дорогу. Цю оливу привозили з Індії, з далеких країв, і вона, там навіть маленький дзбаночок тої олії, коштував шалені гроші, просто річний заробіток людини. Але її помазували, і вона давала такий приємний запах. І от коли помазували царя, він ставав Божим помазанцем, тому навіть в псалмах написано, що помазання
Воно лікує, воно дає благословення, воно знімає ярмо, воно проходить, як написано, на голову Ааронову, стікає на його бороду, стікає на всі шата і приносить цю радість. Тому помазання приносило цей приємну запашність, приємний запах. Друга категорія людей, до речі, пастор Роман гарну проповідь мав минулого тижня, ви це чули, і я це чув, він говорив багато теж на цю тему. Помазання стосувалося теж пророків. Там, пророків помазували часто на служіння теж в такий самий спосіб. І третя категорія людей, яких помазували в Ізраїлі, були священники, первосвященники. На них теж виливали цю оливу, і священник був відділений, помазаний для служіння Богові. І от Христос, який в своєму тілі, який в собі мав всі три частини єврейського служіння, він був і цар з роду Давидового, він був і пророк, який був помазаний, і він так само був священник за чином Мелхіседековим, про якого ми читаємо в посланні до євреїв, священник, який був над священниками, навіть над священниками по лінії Когена, по лінії Ааронові. І Христос мав в собі всі три види служіння. І, але питання для нас є. От є пророцтво, що Христос, як Ісус, як людина, святий над святими, буде помазаний на землі, коли Він прийде. І от питання для нас є, хто помазав Ісуса Христа? А, все, ви знаєте. Точно. Це фантастично. І це неймовірно. Насправді, як би все мало бути, як би все мало відбуватися, все би мало відбуватися саме так, як задумав Бог. Христос мав би в'їхати в Єрусалим за задумом Божим. Христос мав би прийняти це помазання найперше від своїх апостолів, від своїх учнів, які були з ним. Вони би мали бути першими, хто мав дістати це цінне миро, принести і вимилити її на голову Месії і вклонитися йому і сказати: «Ти цар, ти Ізраїля, ти пророк, ти священник, ти Месія, ти син Божий, ти Божий чоловік, ти святий над святими, ти Кадош Кадошим». Але цього не сталося. Це би мали зробити так само фарисеї. Вони би теж мали це зробити, тому що вони мали прийняти Месію. Вони чекали Месію, вони кожен раз заявляли: «Ми чекаємо Месію, Месія скоро прийде і буде перемога. Ми чекаємо Месію». Ну, ясно, що ми чекаємо Месію такого, як ми чекаємо Месію. Ми собі не уявляємо, що він буде такий, от як він. Ми собі придумали якогось іншого Месію. От він має бути такий, як ми собі хочемо. Да? І священники мали зробити це, але вони відмовились зробити це так само. Вони вирішили вбити Ісуса і Лазара для того, щоб цим не займатися. Синедріон, який складався з фарисеїв, садукеїв, інших якихось течій, партій, сект Ізраїля, вони би теж мали це зробити, привести Христа і помазати Його. Але цього не сталося. Цього не сталося. І це найбільша, я би сказав, трагедія, нерозуміння людиною Бога і Божого плану, нерозуміння людиною взагалі того, що робить Бог. І люди, на жаль, ті люди, які жили в час Христа, вони приймали від Нього благословення, вони приймали від Нього зцілення, вони приймали від Нього слово і їжу, і багато інших речей, але вони в великій мірі, це така трагічна річ, уявіть собі, це, наскільки це велика трагедія, коли Бог прийшов в цей світ, Він став людиною, Він жив серед людей, люди кажуть: «О, якби Бог тільки би був в цьому світі, о, якби Бог знав наші страждання, о, якби тільки Бог зійшов з небес». Це вже сталося, Бог зійшов з небес. Він знав страждання і терпіння, і зради, і проблеми, які жили в цьому світі, і Він пройшов їх так само. І Христос був серед людей.
Він був так само, як і ми, випробуваний, спокушуваний, і він і хворів, і багато чого іншого. І навіть ми читаємо про таку дивну річ, і от люди кажуть, а чи Бог може плакати? Уявіть собі, Христос плакав. Христос плакав і не раз. І коли помер Лазар, коли Христос прийшов на його похорони, коли могила була завалена каменем, Христос плакав. Уявіть собі, чи Бог може плакати? Так, Бог може плакати. Чи Бог може бути порушений вашим горем? Абсолютно. Чи Бог може бути плакати разом з вами? Абсолютно. Як ви думаєте, якщо Бог написав «плачте з тими, хто плаче», хіба він не розуміє цього? Хіба це є тільки слово людське? Бог мав ті самі емоції. Він радів так само. І, звісно, Христос, ми бачимо, і радів. Він і був веселий, він і тішився, і він був в домі Закхея, і було багато радості. І от, він мав бути помазаним. Пророцтво говорило про те, що хоч він і був святий над святими, він мав прийняти від людей це визнання. Да? Люди мали зробити це визнання. І от в цьому є найбільша проблема, що ніхто цього не зробив. І навіть коли відбулася найбільша подія, ми би сьогодні сказали, яка ще може статися подія така, що всі сказали, що це дійсно Месія Христос. От що би мав зробити таке Христос, щоб дійсно всі би сказали, вау, він дійсно Божий син. Що би це таке мало бути? Воскресити когось з мертвих, да? Хто може зробити це сьогодні? Ніхто не може зробити цього сьогодні. Люди, звісно, можуть і лікувати, і людина може бути вилікувана, і оздоровлена, і люди можуть багато речей, але хто може воскресити людину, яка вже декілька днів лежить в гробі? Цього неможливо було зробити нікому, і Христос навмисне прийшов в це місто, в Іфанію. В той час він прийшов, коли вже Лазар помер, коли вже неможливо було більше чекати, його вже поховали, бо навіть казали, що його тіло вже смердить. І люди вже поклали його, і Христос воскресив Лазаря з мертвих. Лазар вийшов з могили. Всі сказали, вау, це неймовірно, це фантастично. До речі, от цікаво, давайте прочитаємо це Євангеліє від Івана, щоб ми бачили цей фантастичний контекст виповнення цього пророцтва і теж цієї події. От 11 розділ Євангелія від Івана, перший вірш написано, був вже хворий один Лазар. Це той самий Лазар, який зустрів багатого в налоні Авраамового. Це той самий Лазар, про якого говориться, що він був там і він бачив ад у Віфанії із села Марії і сестри її Марти. Ми знаємо про Марію, Марту, ми дуже часто чуємо про цих людей, про них розказують на семінарах. Їх використовують в різних образах, і часто Марію використовують як правильного християнина, який замість того, щоб робити каву чи ще щось інше, під час проповіді слухає проповідь. І Марію, і Марту кажуть, о, не така вона там є, бо замість того, щоб слухати слово, вона там працювала. Або інший варіант, є люди, які люблять говорити про спасіння ділами, кажуть, от Марта насправді робила багато, а Марія сиділа там і тільки вуха розвішала і слухала, що Христос говорив. І це все, звісно, є людські ідеї, інтерпретації. І наші так само десь в якійсь мірі. Але в цілому, дивіться, як, про що говорить контекст Іван. Він каже, було дві сестри і брат їхній Лазар. І другий вірш, а Марія, що брат її Лазар був хворий, була та. І Іван робить на цьому власне наголос. Він каже, вона була та, що зробила що? Що помазала Господа миром і волоссям своїм йому ноги обтерла. Хто була ця Марія? Вона була та. Часом про таких людей кажуть, та Марія, яка зробила це. Вона була та.
але вона була та, хто миром Господа помазала і волоссям своїм йому ноги витерла. І ми читаємо про цю історію в інших євангелистів. Лука, зокрема, описує цю подію, він описує її більш детальніше, навіть ніж це робить Іван. Він розповідає, що ця ситуація відбулася в домі фарисея Симона. І Марія прийшла в цей дім, і вона прийшла з цим алабастровим миром, і в присутності апостолів, в присутності фарисея, в присутності всіх людей, вона вилила це дорогоцінне миро на голову Господа, і вона помазала його. Вона його помазала. З того часу, фактично, цей термін помазання, Месія, Христос, він став рівний титулу Ісуса. І от ми бачимо таку цікаву річ, і ми бачимо, наскільки небо і духи були присутні в цьому місці, тому що зразу з'явився Юда Іскаріотський, почав нарікати і казав: «О, це таке дороге миро, нащо тебе таке марнотратство?» Інші апостоли теж казали: «О, нащо таке марнотратство, що ми взагалі з цим робимо?» Але Ісус сказав: «Лишіть її в спокої, бо де не буде проповідуване Євангеліє це, буде згадано про неї». І це ще одне пророцтво, яке виконалося докладно в кожному місці. Ми недавно були в Польщі, в них так само, як і нас у Львові, в кожному місці є храм Марії Магдалини, і всі вони такі гарні. Я думаю, це неймовірно. Неймовірно. Марія була та, через в честь кого будували, будуть будувати величні храми. Хтось може сказати: «Вау, це щось неймовірно, храми би мали, напевно, бути збудовані в честь якогось великого імператора, переможця, якогось політичного великого діяча, людини великої культури, яка винайшла якийсь неймовірний апарат чи ще якусь велику річ». А знаєте, Бог, він думає протилежно від нас. Знаєте? І от що таке життя? Що, чим є наше життя? Життя – це є мить. Ми, як люди, ми сприймаємо життя як мить. Бог дивиться на життя, для нього нема теперішнього, майбутнього. Він не живе в часі, він живе поза часом. Він є іманентний, він є трансцендентний в той же час. Але Бог дивиться на життя як на мить. І от тут, в цьому місці, коли Христос був в домі цього фарисея, відбулася якась фантастична мить. Фантастична мить. Пророцтво, яке сказав Гавриїл, яке записав Даниїл, виконалося докладно. Кадош кадошім. Святий над святими буде помазаний. І от ми приходимо до такої найбільшої проблеми, нашого нерозуміння, нашого незнання і в цілому, і людства в цілому, і тих самих людей. Хоч ми бачимо, наскільки Бог є милостивий, наскільки він є добрий. Він не докоряв цим всім апостолам, він не казав: «Як ви могли? Як ви такі недолугі? І такі. І це ж було очевидно. Чому ви це не зробили? Чому вони зробили таку важливу річ для Месії, для Божого Сина, для Христа? І ніхто це не зробив. Ми бачимо, Марія це зробила. Марія, до речі, цікаво, я не знаю. Я перегортав десятки літератури, можливо, це добре питання на дискусії, щоб добратися до цієї теми. Ці троє людей, Марія, Марта і Лазар, це були троє людей, які були друзями Ісуса поза, скажімо так, офіційним колом. В Ісуса було, звісно, коло, апостоли, там були якісь інші люди. Але він мав друзів. Це були троє цих друзів – Марія, Марта і їхній брат Лазар. Коли вони подружилися з Ісусом, ми не знаємо. З якого часу вони спілкувалися? Очевидно, ми не знаємо багато про дитинство Ісуса, яким воно було, але очевидно,
що вони дружили ще з юних літ, можливо, виросли в одному селі, можливо, десь бавилися разом. І ми бачимо, що вони зберегли цю дружбу, тому що Ісус в дійсності щиро плакав, коли Лазар помер. Це були людські сльози, він плакав в якійсь мірі навіть по-людському. І от питання є так само, на яке ми не маємо відповіді. Чому Марія стала блудницею? Чому вона стала повією? Теж ми не знаємо цього. Якою була ця сім'я? Чому вона? І ми бачимо, що Лазар реально був тяжко хворий. Хто знає, які обставини привели Марію і привели її на такий шлях. Але ми бачимо ще щось неймовірне в цьому. Ми бачимо те, що Христос міг в земному житті берегти цю дружбу. І він, на відміну навіть цього праведного фарисея Симона, який, написано, теж був в якійсь мірі родичем цих трьох, він був родич їхній, тому що він осудив її, він сказав, о, якби він був Месія, якби він був Син Божий, якби він був Христос, то він би знав, яка жінка його торкається. Але це не є неймовірно, наскільки Христос міг берегти дружбу, незважаючи ні на що, незважаючи навіть на те, що ця Марія пішла таким згубленим шляхом. Він лишився вірний тій дружбі, тим стосункам, які він мав з цими людьми. І він докорив тому фарисею, він сказав, слухай, а що по традиції вашій є, коли хтось приходить в чийсь дім, що потрібно зробити? Ноги помити. Да? Євреї ходили босі переважно або в сандалях. І в нас корови не ходять по Львову, але в ті дні корови, кози, коні всі ходили по місті і дуже часто можна було натрапити на щось. Тому євреї завжди мили ноги. І ноги мили раби, які приходили до тазиком, завжди тазичком ножки помили. І людина заходила тоді в дім. А Христос каже, я прийшов в твій дім. Я прийшов в твій дім, Бог прийшов в твій дім, благодать Божа прийшла в твій дім, спасіння прийшло в твій дім, а ти його виганяєш як таракана, як муху, як осу, і ти не цінуєш ту мить, ти навіть не розумієш, що відбувається. Ти навіть не дав мені тазика, щоб ноги сполоснути, а вона умила голову мою і вилила це дорогоцінне миро. І Христос каже, знаєш, що я тобі відкрию, Симон, таємницю царства, таємницю небес. І вона заключається в тому, що кому багато прощено, той багато любить. Кому багато прощено, той багато любить, і Христос каже, я відкрию тобі цю таємницю, яку ти не розумієш. Ти думаєш по-іншому, ти думаєш, як всі ваші фарисеї, ти думаєш так само, як цей світ, ти думаєш так. Але кому їй багато прощено, бо багато вона полюбила. І це неймовірна річ. І ми читаємо далі, от в 12 розділі є одна з цих історій, і вона є так само описано іншими евангелистами, де написано в час 12 розділ 1 вірш, Ісус за 6 днів до Пасхи, за 6 днів до Пасхи, це фактично за 6 днів до Його воскресіння, до Його розп'яття, де жив Лазар, що Його воскресив Ісус із мертвих, і 12 розділ з 1 вірша. І для нього вечерю там справили, а Марта прислуговувала. Був же й Лазар один із тих, що до столу із ним сіли. А Марія літру мира з найдорожчого нарду пахучого і намастила Ісусові ноги, і волоссям своїм йому обтерла, і пахощами наповнився дім. І ми бачимо, це неймовірно. І Христос після нарікання апостолів каже, позоставте її, сьомий вірш, позоставте її, це вона на день похорону заховала мені. І далі, да, ми бачимо цю фантастичну мить,
яка прийшла. Знаєте, Бог приходить в наше життя митями. Часом Він може промовити до нас слово, яке ми не чекаємо. І зупиніться на цьому. Знаєте, є таке цікаве давньослов'янське слово, називається говіти. Говіти перед Богом. Ну, таке церковнослов'янське. Ну, означає так, залишити все і стати в захваті від Бога. Це те саме єврейське слово, яке ми читаємо в Давид, його часто вживає, яке слово села. Села. Зупинися. Подумай, не спіши щось говорити, не спіши робити висновки, не спіши судити, не спіши щось робити. Зупинись, подумай про Бога. І от є ця така традиція. Давайте присядемо на дорожку. Що присядемо? Звикли це мало бути. Помолимося на дорогу. Да, присідання. Але в цьому щось є. Знаєте, коли перед якоюсь великою справою, перед якимось великими цими випробуваннями. Я навчився того в пастора Шалера, в нього завжди є такий цей цікавий, він сам як цікава людина, він це часом робить, йому кажуть, пастор, треба їхати, вже нас там чекають. Окей, давайте присядьте, принесіть мені ще кави. Давайте подумаємо. Та ми запізнюємося, вже ще лишилось. Окей. Ми не запізнимося. Якщо на це є Божа воля, він так, до речі, пару раз на літак запізнювався. Казав. Ми його раз чекали в Києві, я приїхав в аеропорт і його немає. Він сказав, не Божа воля. Живе в своєму графіку. Але в якійсь мірі ми є вічні і ми є з Богом. Навіть якщо ми кудись запізнимося, Бог не запізниться в нашому житті. Як пророків написано, зупиніться на стежках своїх. А і от ця мить, о, якби Ізраїль того дня розумів, що відбувалося, це би перевернуло всю історію. До речі, от історія, це не є наука, це не є така наука. Вона хоч ця історія є наука, але в неї всі ознаки науки, але в ній немає єдиного можливості поставити експеримент, тому що ніхто не може сказати, що би було тоді, якби це було, і як би воно змінило, воно йде так, як воно йде. І тому, коли мова йде за цю мить, і можна подумати, Боже, це би все перевернуло, якби ж то тоді апостоли зрозуміли, що це означає. Якби ж то тоді фарисеї тільки зрозуміли, що означає. Якби ж то тоді цілий Ізраїль зрозумів, що це означає, але тоді Ісус і в'їхав в Єрусалим. І хто його зустрів в Єрусалимі? Знову ж таки не еліта, знову ж таки не ці люди. Його зустріли діти, які бігали і кидали йому там одяг і пальмове віття під осла, і діти кричали «Осана, сину Давидовому!» І фарисеї, закрити цих нещасних, заткніть їхні пащеки, хай замовкнуть. А діти ще більше кричали «Осана, сину Давидовому!» Христос сказав, якщо вони замовкнуть, тоді це каміння буде говорити, все каміння. Все готове було кричати «Осана, сину Давидовому!» Христос, Бог, Месія, помазанець, кадошка душим, святий над святими в'їжджав в Єрусалим. І відбувається абсолютно протилежне від того, що мало статися. Його не прийняли, його не посадили, його не вилили йому оливу на голову, а дали терновий вінок замість корони і замість одягу, дали якісь бушлати, били і зневажали, і відправили на хрест. І ми бачимо протилежне. Але це неймовірно. Але Христос пам'ятає. І Христос сказав, де тільки не буде проповідуване це Євангеліє. Навіть в Галичині, у Львові, чи він знав про нас вже ще тоді, 2000 років тому, 100%. Я це часто повторюю, можливо, хто вже надоїло. Поїдьте на Привокзальну, там є неймовірний храм, такий готичної будови з органом, неймовірно гарний на вулиці Бандери. І він названий в честь
Марії Магдалини, Марії з Магдали. Хтось би сказав в ті часи, Марія з Магдали. Хто така Марія з Магдали? Та. Крайня хата, да, там, та. Але ні, в Божому царстві все міняється, в Божому царстві все перетворюється. Важливе для людей написано, що написано про це? Те, що є велике в людей, це є що? Це є марнота перед Богом. А що є неважливе в людей? Камінь, якого відкинули будівничі, він став яким? Він став наріжним. І от ми бачимо найнеймовірнішу річ. Коли Христос воскрес із мертвих, перша людина, яку він зустрів, була хто? Була саме вона, Марія Магдалина. Перша людина, це дуже багато про що говорить. Перша людина, яка зустріла Христа, вона, це була Марія Магдалина. Вона зустріла Христа. Вона була перший свідок воскресіння Христа серед людей. Була саме та, хто зрозуміла, в чому є справа. Хто, яка зробила ту річ, яку мали зробити всі. І в цьому є суть сьогоднішньої нашої проповіді. Ми бачимо дві речі. Да? Ми бачимо пророцтво Даниїла. Ми бачимо його докладне, абсолютне виповнення. І виповнення, можливо, не таке, як би воно мало бути. Але воно стало таким, як воно мало бути. Тому що Христос, Господь, Він зібрав не тих, хто, можливо, там як по роду, рангу, расі, мові, якісь величі мав бути достойний його. Ні. Христос зібрав тих, хто полюбив Його в цьому світі, хто прийняв Його, хто прийняв Його велику благодать. І отак виповнилося це пророцтво. Це не є неймовірно? Це є неймовірно. Амінь, що ми можемо ще сказати. Алілуя і слава Богу. І давайте ми помолимося теж за це. І ми дякуємо Тобі, Господь. Ми дякуємо Тобі за цю історію. І дякуємо Тобі за її продовження. І дякуємо Тобі за цю велику правду, правду Твоєї благодаті, яка йде понад нас, йде понад наші людські уявлення, наші людські думки, які не є Твоїми думками, і дороги, які не є Твоїми дорогами. Бо хіба може сказати ганчар своєму майстру, чому ти робиш так, чи чому ти робиш так? І як ти не знаєш, як каже Господь до Йова, того, як відбувається те чи те, і великі дії, то як можеш ти знати чин Господа. Але ми дивимося на це, Боже, і молимося так само, щоб ми не були в нашому житті часом такими сліпими, як були ці люди, які були наближені до Тебе, які мали би розуміти, але не розуміли. Але щоб ми були десь, як ця Марія, яка не мала ні рангів, ні титулів, ні влади, ні величі, але яка зробила і зрозуміла, що вона зробила, і зробила величне, неймовірне, і те, що зробив через неї Ти, Господь. Дякуємо Тобі за дух і це помазання, яке Ти даєш нам через Твого Сина Ісуса Христа, яке є в нас, яке є на кожному з нас через віру в Тебе. Ми славимо Тебе, Господь, і дякуємо Тобі. І молимось, можливо, знаходячись тут сьогодні, ви ще не робили цього найважнішого рішення в своєму житті, щоб прийняти Ісуса в своє життя, в своє серце. Зверніться до Нього сьогодні, скажіть: «Ісус, прости мене, спаси мене. Я приходжу до Тебе, як ця Марія, яка, можливо, напевно, в людських очах не була варта ні однієї копійки в цьому світі, але я знаю, що ти цінуєш тих, хто цінує тебе. Війди в моє життя, спаси мене і дай мені життя вічне. Молюсь в ім'я твоє. Амінь. Амінь». Окей, дуже дякую, пастор Міша, гарне слово. І це буде час на пожертви. Але перед тим пастор Міша попросив мене поділитися кількома словами про те, як я зараз їздив.
На початку хочу вам всім подякувати знову за молитовну підтримку. Ясно, що це не легкий час для нас. Ми сумуємо, бо втратили, хто може не знає, моя мама недавно відійшла у вічність. Вона 4 з чимось років боролася з раком. Були гірші моменти, були кращі. Останнім часом, десь на початку травня, в неї було покращення. Ми сподівалися навіть, що вона може сюди приїхати, знову відвідувати нас. Але Бог мав інший план, вона завершила свій біг і добре завершила. І ми тішимося. Так, ми сумуємо, але ми знаємо, що вона з Господом. Хочу теж подякувати всім, які брали участь в службі. Дивились, може, по Фейсбук, хтось побачив. Якщо ви ще не побачили, ще є можливість. Там є відео. І ми були просто благословені. Там збиралося дуже багато людей, наших знайомих і людей, яким мама допомагала в своєму житті. І це був просто благословенний час. І хочу просто на пожертву почитати один уривок. Галатів 6:2. І для мене це як навіть поєднає ці дві ідеї, бо ми це відчули, коли я був в Штатах. Тут написано в Галатів 6:2: «Носіть тягарі один одного, і так виконаєте закона Христового». І є різні, звичайно, способи, як ми можемо, коли ми бачимо, що в когось є тягар, як ми можемо допомагати долучитися. Це може просто словом, присутністю, як я говорив недавно на проповіді, може фінансами, є різні способи. Але ми, як я зараз був в Штатах, ми просто були дуже благословені різними людьми, які там пожертвували гроші на наші потреби, чи просто приношували їжу. Ми так харчувалися, коли я був зараз вдома, бо люди приносили багато всього. Але ми сьогодні, як думаємо про пожертву, це є один спосіб, як ми можемо носити. І просто я хотів зробити або розказати одне як свідчення, приклад в тому плані. Коли ми всією сім'єю зараз їздили раніше, я скільки разів зараз їздив в Америку, я втратив рахунок. Мій брат мені сказав, коли я зараз виїжджав, він сказав, що Джошуа, я довгий час не хочу тебе побачити. Їдь в Україну, будь там, бо ти вже бідний, там перескакуєш там океан скільки разів. Але позаминулого разу, коли всією сім'єю ми були в Америці, а в нас був невеличкий дитячий табір в нашій церкві там. В нас є баптистська церква в Форт-Ворті, звідки я як посланий, як місіонер. І наш пастор там до мене підійшов і сказав, що в нас є дитячий табір, і в нас є традиція, що кожного року, коли ми це робимо, ми просимо у дітей збирати гроші на якихось місіонерів. І вони, в них цікаво, вони як, це є п'ятиденний табір з понеділка по п'ятницю, а здається, коли діти приходять в понеділок, вони кидають по одному центу, вони збирають центи, от як наші, як пені, і вони дають по центу. Потім вівторок вони дають, в нас є така монета никл, це 5 центів. Кожен вони дають там никли. Потім в середу там 10 центів, в четвер, здається, по 25 центів, а на п'ятницю вже по купюрах. Там може бути долар, 5 доларів, скільки хочеш. І в них є змагання. Дівчата дають, і хлопці дають. І хто може більше давати, хто виграє. І діти просто змагаються, вони приходять додому, там, тату, дай гроші, щоб ми там виграли. І, ну, в них просто цікаво так зроблено, це змотивує дітей. І ми були якраз попали на цей час, і пастор там до мене підходить і каже: Джошу, ми збираємо гроші як ніби на вас, на ваше служіння, але може скажи мені про якийсь там конкретний проект, щось там, про якусь потребу, щоб діти знали, щоб ми їм сказали, що не просто даємо гроші на працю, але на щось конкретне. Якось мені спало на думку, що в нас є певні потреби в музичному служінні, і я йому сказав, що давай просто збираємо гроші для музичного служіння для нашої церкви у Львові. І я розказав, що в нас все страшне, там, що там мікрофони не працюють, там все, і завалиться. Окей, там вони... І вони зібрали гроші, в нас трошки зараз є бюджет, тому в нас трошки деякі покращення буде. Але якраз сьогодні до мене підійшла Надя і розказала про табуретку, що в неї падає. Ну, вона вже є стара. І це є приклад тягар. Тобто Надя,
в неї є погана табуретка. Це є тягар Наді. І ми, як церква, маємо можливість, коли ми збираємо кошти на пожертви, та, це для того, щоб якраз виконувати те, що написано нам в цьому уривку, щоб носити тягар. Бо якщо, не дай Боже, Надія через ту погану табуретку впаде на підлогу, постукне собі голову і буде в лікарні, ну, тоді в нас не буде барабанчика, це вже буде наш тягар. Тому, ну, на табуретку, слава Богу, є кошти, вже є забезпечення, але в церкві є багато. От зараз я знаю, що в кафе ми робимо там ремонт, я уявляю, скільки там грошей літають на то. Тому Богу дякувати, що Він дає забезпечення, і ми маємо можливість давати щедро йому і на його людей, на його працю. Отже, давайте помолимося. Боже, дякуємо насправді за те, що Ти є добрий. Навіть, Боже, коли ми страждаємо, навіть в важких часах, коли є втрати, коли ми проходимо через вогонь, ми знаємо, що Ти з нами, що Ти є добрий, що Ти є милостивий. І, Боже, ми не встигаємо, скільки ми би не давали, Ти даєш більше, Ти даєш забезпечення, Ти нас дивуєш своєю добротою. І, Боже, ми просимо зараз Твоє благословіння на кожного, на ці кошти, які зараз будуть віддані на підтримку церкви, на підтримку різних людей, які мають оці потреби. Боже, благослови, і ми дякуємо за це все в ім'я Ісуса. Амінь. З чим порівняю я твою святу любов, вона прекрасніша за сонце. Хто може встояти присутності Твоїй перед Твоїм святим престолом? І тільки через кров, і тільки через милість я прийшов. Приношу жертву поклоніння для царя, належить слава і хвала. Ісусе, Ти подяку й шану всю прийми. О Боже, поклоняюся Тобі. З чим порівняю я Твою святу любов? Вона прекрасніша за сонце. Хто може встояти в присутності Твоїй перед Твоїм святим престолом? І тільки через кров, і тільки через милість я прийшов. Приношу жертву поклоніння для царя, лише Тобі належить слава і хвала. Ісусе, Ти подяку шану всю прийми. О Боже, поклоняюся Тобі. Приношу жертву поклоніння для царя, Тобі належить слава і хвала. Ісусе, Ти подякуй, шану всю прийми. О Боже, поклоняюся Тобі. О Боже, поклоняюся Тобі. Прославляю Господа Христа, я пам'ятаю всі Його діла, співаю я Йому, алілуя, алілуя.
я прославляю Господа Христа, я пам'ятаю всі його діла, співаю я йому алілуя, алілуя. Кожен день на устах моїх, це ім'я дивовижне Ісус. Я не знаю, де він такий, над усім його піднесу. Я піднесу, я прославляю Господа Христа, я пам'ятаю всі його діла, співаю я йому алілуя, алілуя. Я прославляю Господа Христа, я пам'ятаю всі його діла, співаю я йому алілуя, алілуя. В моїм серці бринить хвала, для Спасителя мого Христа. Я знайшов його імені перед сотні душі мої, душі мої. Я прославляю Господа Христа, я пам'ятаю всі його діла, співаю я йому алілуя, алілуя. Я прославляю Господа Христа, я пам'ятаю всі його діла, співаю я йому алілуя, алілуя. Коли сонце сяє скрізь, зігріваючи землю теплом, з мого серця хай лине вись для Ісуса царя Псалом, царя Псалом. Я прославляю Господа Христа, я пам'ятаю всі його діла, співаю я йому алілуя, алілуя. Я прославляю Господа Христа, я пам'ятаю всі його діла, співаю я йому алілуя, алілуя, алілуя. Улюблена пісня Раймонда, мені найбільше подобається. Незабутня. Слава Богу, гарне прославління. Слава Богу, Господь є з нами. Він нас помазав, благословив. І хай вас Бог благословить на цей тиждень. Продовжуйте записуватись до Наді на цей на пікнік, на хрещення. І теж нам потрібно знати буде, кому потрібен доїзд. Якщо ви не зможете мати транспорт, ми вас якось туди доставимо, можливо, назад вернемо. Так що? Якщо ви приїдете на 7 вересня, звісно, ми раді будемо. У нас, до речі, буде один хлопчик з Одеси хреститься, з Одеської церкви, Чорноморченків син, він хоче хреститися теж. Тому у нас буде десь 5 дівчат і один хлопець. Вау. З Одеси. Але який? З Одеси, так що. Може, ще хтось буде, не знаю, з хлопців. І добре, хай вас Бог благословить. У нас моліться за наш ремонт, його мають вже завершити десь цього тижня, там велика робота. Ми зробили підігрів підлоги, і там буде багато всяких деталей, ну, все буде по-новому, але вже є плитка в залі, вже почали класти плитку в кухні, так що
буде все круто. І я думаю, ми, Бог дасть, будемо мати гарні дискусії на осінній, зимовий, весняний період. Григорій знімає відео, ще комусь передаємо вітання, хто би там не був. Якщо хай вас Бог благословить. І в нас є новина. Пастор Кріс планує приїхати до нас в жовтні місяці. Так що... Це ознака, що війна закінчиться скоро. Якщо не судіть його строго, але ми сподіваємося, що в жовтні він таки зможе. І в нас буде дискусія тут. Якщо ще хтось хоче хреститися, поговоріть зі мною, і ми побачимо, що буде далі. Окей? Амінь. Господь Ісус, ми дякуємо Тобі за Твою велику благодать, яка як сонце сяє скрізь, і дякую Тобі за те, що Ти виражаєш її в таких випадках, з людьми, з якими ми, звісно, можемо порівняти себе і знаємо, і це тішить нас, що якщо Ти простив грішника на хресті, якщо Ти простив Марію, якщо Ти воскресив Лазара, якщо Ти був милостивий до Давида, і Соломона, і Мойсея, і до багатьох інших, Ти будеш милостивий і до всіх нас. Цілиш, простиш, благословиш, оновиш. Господь, молимося, благослови завершення цього літа. Дякуємо Тобі за успіхи нашої армії. Дякую Тобі за ці речі, які відбуваються зараз на фронті і в Курській області. Боже, дякую Тобі за ці прориви. Дякуємо Тобі за мужність. Просто я не знаю, як назвати тих хлопців, які стоять там. Вони є леви. Просто могутні, сильні, якісь, як велетні, які тримають цю оборону, тримають цей захист і роблять ці неймовірні речі з малою силою проти ворога, який в 3-4 рази перевищує нас. Боже, молимося, благослови їх сьогодні, бережи їх. Молимося і за Юру, і внуків пані Асі, і за Віталіка Грудзя, і за багатьох, Боже, інших, за брата Уляни. І за тих хлопців, які в полоні, ми не знаємо, що з Тарасом, Господи, але віримо, можливо, він є в частині тих, хто таємно зайшов в Курську область, бо це була велика таємниця, можливо, він є там, ми хочемо вірити в це, Господь, що він живий, з ним все добре, і молимося за його сім'ю, і сім'ї тих, хто воює, Боже, покрий, захисти, благослови, охорони. Молимося за нашу країну, за людей, які потерпають сьогодні, за людей, які живуть сьогодні на межі розмежування, і цих біженців, які виїжджають, Боже, забезпеч, провадь Твоїм проведінням, яке можеш дати тільки Ти, Господь. Ми просимо Тебе і славимо Тебе, віримо Тобі, молимося в ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Амінь.